Але в суспільстві нашому є така дискусія, чи можна виїздити за кордон чоловіками. Ось Володимир Зеленський офіційно відповів на петицію про скасування заборони виїзду чоловіків із України. Він доручив Кабміну розглянути порушені в ній питання. Водночас президент звернув увагу на питання пріоритету призову добровольців. Нагадаємо, в Україні зібрали потрібну кількість підписів у петиції про скасування заборони на виїзд з території України чоловіків віком від 18 до 60 років. Раніше пан Зеленський на петицію відреагував досить різко. Під час брифінгу з президентом Польщі Володимир Зеленський заявив, що не до кінця розуміє, кому адресована ця петиція – йому чи батькам українських військовослужбовців. Ну і тепер ця ситуація має продовження, будемо за нею слідкувати і, звичайно, розкажемо вам про подробиці найпершими.